Наші співбрати священники, які так чисельно зібрали сьогодні, дорогі отче з Української греко-католицької церкви, з Миколаєва, які є разом з молоддю в нас тут на цій зустрічі, дорогі сестри, кохана наша молоде, яка так чисельно зібралася, і дякувати Богові за те, що є вас стільки багато, що в капуці тісно, що я навіть трошечки переживаю за хори, чи вони витримають цей натовп, але але думаю, що ті, хто будували це приміщення, то це все добре обрахували. Літургія сьогоднішньої Євхаристії, яку ми переживаємо зараз, є літургією з урочистості Воздвиження Всечесного Христа. В зв'язку з тим, що ми зараз в Україні маємо рік Христа, який 14 вересня буде завершений. І цей знак Христа, особливо в цей час, думаю, що він для всіх нас є особливий. Знак Христа ми по-іншому навіть переживаємо, про хрест по-іншому говоримо, про хрест по-іншому думаємо. Але на початку я, може, почну так, як ми всі починаємо, від нарікання, так, як є в книгі чисел. Ми любимо нарікати всі. Це є наша, знаєте, така хвороба, така пандемія, що як собі так понарікаємо трошечки, то нам здається трохи так, якби стає легше. Якщо подивимось, кохана молоде, сьогодні, то бачимо, що з тим знаком Христа є трохи сьогодні складно. Наприклад, можна його побачити на дахах храмів, каплиць, і це слава Богу, що маємо такий час, що ці знаки Христа можуть бути на тих дахах, бо був такий час, коли їх там не було, їх стягували насильно, знищили, і все дуже робилось так, щоб цей знак був якнайшвидше знищений. Але якщо подивимось трошечки ширше, то бачимо, що вже ми починаємо навіть в Україні, в християнській країні, поволі нехтувати знаком Христа. Наприклад, якщо подивимось на машини швидкої допомоги, то зверніть увагу, що вже частіше на цих машинах немає жодного знаку Христа. Є якісь там символи, якийсь там вуж, може про цей, про який говорить нам книга чисел, не знаю, надіюсь, це не той, який з книги буття. Але якісь там різні символи, різні якісь знаки конкретної лікарні, чи зараз маємо дуже багато машин швидких привезених як гуманітарну допомогу. Але якщо подивитися, то знаку Христа немає. Коли почалась війна, всі почали їздити з гуманітарною допомогою, і переважно всі на машини, які везли цю гуманітарну допомогу, чіпляли знак Христа. Хто Карітас, хто Рицарів Колумба, хто які. Але всюди був знак Христа, щоб таким чином показати, що вони діють, несуть добро, що вони діють на благо тих, які є жертвами війни. До чого веду? Що сьогодні нам, як християнам, треба якби наново відкрити дійсно те, що звучить в цьому гаслі цього року. В Христі спасіння, що дійсно в Христі є наше спасіння. І нам не треба цього Христа стидатися. Нам насправді треба якби наново відкрити, що хрест – це є знак, через який Бог мені показує, як мене любить, бо на цьому хресті вмирає Його єдинородний Син. І цей знак повинен бути завжди присутній. Дивіться навіть на нас самих. Дуже часто ми вже не носимо знаку Христа. Носимо якісь там різні прикраси, можемо дбати про все, але навіть забуваємо, чи маємо на нашому тілі знак Христа. А це дуже важливе. Якщо є знак Христа на нашому тілі, це значить, що я належу до Господа, що я не встидаюсь того, щоб признатися, що я є християнином. Тому й сьогодні хочу, щоб ми відкрили для себе наново, що дійсно знак Христа – це дерево Христа, є джерелом життя, з якого виходять таїнства, в яких ми беремо участь. Так, для прикладу, можемо собі уявити, маємо тут прекрасний хрест, в самому центрі
на якому є розп'ятий наш Спаситель Ісус Христос, можемо собі уявити, що ми, власне, є і зараз адоруємо самого Христа, який за нас помирає на хресті. Якраз п'ятниця, вечір, все дуже добре складається. Страждання, зараз хтось вмирає на фронті, когось поранили, хтось сидить з дітьми в підвалі, в Харкові, чи в Миколаєві, чи в Запоріжжі, чи десь там на лінії фронту. Тобто страждання зараз є нам дуже близьке, і ми його дуже прекрасно розуміємо, відчуваємо. Це не щось таке абстрактне, тільки це реальність, в якій ми живемо. Святий Бернард в своїх роздумах якби показує, що з Христа виходять всі таїства, які нам є потрібні для такого повноцінного християнського життя. Тобто для того, щоб бути спасенними, щоб Христос помер за мене, щоб я в цьому спасінні взяв участь. І отже, перше, коли з пробитого боку витикає кров, це символ, як пояснює святий Бернард, Євхаристії. Євхаристії, в якій ми зараз беремо участь. Кохані мої, це є для нас сьогодні найпрекрасніший дар, власне, про який згадували сьогодні в книгі чисел, що народ, вибраний в пустелі, починає нарікати на те, що хліб не такий, що вони голодні, що їм щось бракує. І ми сьогодні дуже часто нарікаємо, бо нам бракує цього, бо ціни піднялися. Є єдине лікарство, щоб перестати нарікати, це просто брати участь в Євхаристії, повноцінну участь в Євхаристії. Тобто очистити своє серце і якомога частіше бути на цій Євхаристії, щоб ця Євхаристія для мене була зустрічю з Господом, що я приходжу і відчуваю Його присутність, Його близькість, Його любов. І тоді все зникає. Ти забуваєш про все, про всі проблеми, бо ти відчуваєш самого Господа, якого можеш прийняти до свого серця через, власне, прийняття Його в Євхаристії. З цього боку витикає також і вода. Святий Бернард пояснює, що це є образ нашого хрещення. Кохані мої, сьогодні, як ніколи, нам треба жити нашим хрещенням. Ми всі через хрещення стаємо дітьми Божими. Тобто ми можемо черпати з тих всіх дарів, якими Бог нас обдаровує. Всіми благодаттями. І дуже часто ми в нашому житті не користуємося дарами, які Бог дає, які є для нас. Бо ми забуваємо, що ми охрещені. Часом хтось навіть не до кінця усвідомлює, що це таке бути охрещеним. А це мати безпосередній контакт з Богом. Ти є Його дитиною, ти приходиш і кажеш: «Боже, я Тебе прошу, я Тебе благаю про те, щоб Ти для мене зробив те, що сьогодні мені потрібне для мого спасіння. Чи я Тебе прошу за когось?» І Бог вислуховує такі молитви, якщо вони є щирі, від серця, якщо ми свідомі, хто ми є. І ми до цього Бога приходимо, ми не боїмось Його, ми відчуваємо, що це є кохаючий батько. Не може цей батько, який нас кохає, нас кривдити. Він завжди вислуховує і завжди діє. Завжди. Це особливо, знаєте, як хтось є в якихось таких складних умовах чи в небезпечних умовах. Сьогодні може дати свідоцтво, як Бог вислуховує, як Бог рятує. Часом з безвихідних ситуацій, але Бог вислуховує, якщо ми просимо Його з вірою. І це дуже важливо, щоб жити хрещенням, щоб це хрещення діяло в нас. Наступне таїнство – це є рани Ісуса, який був бичований, який під час хресної дороги був постійно битий. Його рани по цілому тілі, вони є проникнуті, якби з тих ран виходить ця свята олія, яку ми отримуємо в моменті таїнства миропомазання, такого християнського свідомого життя. Це дуже важливо, брати мої сестри, щоб зрозуміти, що через ті страждання Господні, в яких Господь страждає за мене, Його принижують, Його б'ють, Його бичують, а Він страждає, бо кохає. І сьогодні, якщо ми хочемо бути насправді віруючими людьми, нам насправді треба Бога кохати.
Віра – це не є обов'язок. Віру не треба переживати, бо я мушу, бо так мене виховали, бо так всі роблять. Це не є добрий спосіб переживання віри. Віра – це є дорога до Бога, коли я свідомо, добровільно, з чистим серцем шукаю цього Бога. Коли я постійно ставлю йому питання, і він дає мені відповіді на цій дорозі, яка веде до його до ще більшої зустрічі з ним. І в цьому нам потрібне є таїнство миропомазання, такого свідомого, дорослого, відповідального переживання свого життя і своєї віри. Коли Ісуса бичували, він був зв'язаний шнурками, він був як в'язень, можна сказати, повністю якби не мав свободи. Це є образ, як пояснює Бернард, таїнства подружжя. Це не значить, що таїнство подружжя, воно забирає тобі свободу, що воно не дає тобі бути вільним. Навпаки, що ти з любові до другої особи готовий відмовитись від себе, від свого егоїзму, від своїх амбіцій, що ти віддаєш себе, щоб з другою людиною будувати спільне життя. І сьогодні ми переживаємо кризу не тільки в Україні, але й взагалі в світі таїнства подружжя. Багато молодих людей сьогодні боїться входити в якісь тривалі стосунки. Дуже багато людей сьогодні боїться взагалі говорити про шлюб, бо він нерозривний, бо це таїнство, яке молоді складають самі перед Богом в присутності священника. Але це є зв'язати себе з Господом, зв'язати, дві особи зв'язують себе перед Господом, щоб бути разом і йти разом, щоб створити сім'ю, щоб передавати життя. І в цьому, власне, зв'язані Ісуса Бернард бачить, власне, таїнство подружжя. Коли Ісус є розп'ятий і вже на хресті страждає, помирає за кожного з нас, говорить: «Отче, пробач їм, бо не знають, що чинять». Святий Бернард пояснює, що це є нав'язання до таїнства сповіді. Ми дуже часто переживаємо сповідь як так, щоб, знаєте, позбутися наших гріхів, щоб швидко їх висказати. Дуже часто, може, навіть хочемо так, якось так сказати, щоб ці гріхи були непомічені, щоб той, хто в імені Ісуса слухає нас і є знаряддям Божого милосердя, щоб тільки не додумався, про що ми говоримо. А тут, власне, і говориться, знаєте, так як Ісус розп'ятий на хресті, відверто перед всіма каже: «Отче, пробач їм, бо вони не знають, що чинять». Власне, в цьому і суть, щоб таїнство милосердя Божого, таїнство сповіді для нас було таким зустрічю з Богом, коли я Богу відкриваю повністю своє серце, всі свої рани, всі свої помилки, всі свої гріхи і кажу: «Господи, тільки Ти можеш мене зцілити, тільки Ти, Отче, можеш змінити моє життя». І це є сьогодні дуже важливе, щоб ми переживали таїнство сповіді дуже глибоко. Щоб ми не збували його як якийсь обов'язок, щоб воно не було таке поверхневе, таке мертве. Тому що воно тоді перестає діяти. Ми не переживаємо цього Божого милосердя і перестаємо бути милосердні. І це найгірше, що може бути, коли ми перестаємо бути і розуміти, що таке милосердний. А Бог до нас є дуже милосердний. Він нам пробачає всі наші гріхи, якщо дійсно ми за них жаліємо, якщо ми щиро сповідаємося, якщо ми шукаємо цього примирення з ним. Думаю, що сьогодні також для багатьох з вас буде це можливе. Під час цієї адорації Пресвятих Дарів буде також можливість і до сповіді, щоб таким чином теж досвідчити Божого милосердя. Варто пережити його глибоко, варто поплакати, варто відкрити своє серце. І тоді така сповідь, вона надовго вистачає в цій дорозі до Бога. Насправді, вона дає стільки сили, що потім хочеться насправді Бога прославляти. І навіть немає думки про те, що хтось втомлений, що хтось хоче спати. Бо як досвідчиш Божої любові, то маєш в собі стільки міці, що не знаєш, куди діти її.
І сьоме таїнство священства. Ісус, помираючи на хресті, так насправді склав себе жертву Богу Отцю. Кожен священник, богопосвячена особа, яка бере участь в священстві Ісуса Христа, вона складає і до цього є покликана себе жертву. Тобто це не так, що я, знаєте, складаю себе жертву, я така жертва, такий бідний. Тільки йдеться про те, що я добровільно, я до цього готуюся. Я вхожу на цю дорогу за Господом свідомо і добровільно, з любові до Нього, щоб моє життя було жертвою, щоб я не жив для себе, для свого егоїзму, для свого задоволення, тільки жив для Нього і для тих, кого Він мені доручив.